Маленька Індія в центрі Києва. На Трухановому острові стартував щорічний фестиваль йоги та ведичної культури. Туди з'їхалися тисячі прихильників східних традицій. Побувала там і наша кореспондентка Ольга Клюєва. Звуки мантри, запах сандала, неймовірне розмаїття орнаментів та кольорів. Лише 5 хвилин ходу від столичної метушні і потрапляєш в атмосферу спокою і рівноваги. Повністю розставляємо всю зону плечового пояса, плечики опускаються вниз. Ніхто не думає про роботу, там про свої турботи, всі думають просто про землю, кохання і насолоджуються спілкуваннями. Розумієш, що в Україні цікава не тільки політика. В Україні людям цікаво ще духовне життя. Навіть люди, далекі від індійських духовних практик, кажуть, на території фестивалю і дихається інакше. Начебто Індія в мініатюрі прийшла на дніпровські береги, а 40-градусна спека, що охопила столицю, лише посилює це відчуття. Як будто попадаєш в другий мір, в другу країну, як то всі ходять, друг другу улибаються. Пари, які завмерли на килимках у пікантних позах, пояснюють, заради чого вся ця акробатика. Взаємопонімання з партнером. І розслаблення самого себе. Забуваєш думати. Ти просто не думаєш ні о чому. Включається тіло і відключається мозок. Тисячі гостей з 9 країн, мантри, медитації, асани східних та західних шкіл і, звичайно ж, запрошені закордонні вчителі – гуру. Я хочу навчити тому, що наше життя та наша реальність – це справді ніщо інше, ніж реальність краси, ніжності та любові. Чого тут не знайдеш, так це м'ясних страв. Ведична культура забороняє вживати в їжу м'ясо живих істот. Та ось раптово відчуваємо аромат шашлика. Чому кажуть, що запах м'яса все время? Тому що готують майстери, маринад, спеції і так далі. Але насправді м'ясо соєве, тому вегетаріанцям, веганам спокійно можна. Пахне шашликом настоящим. Оно і на вкус буде, як настоящий шашлик. У наметовому містечку фестивалю заборонено курити і вживати алкоголь. Тамтешні мешканці вміють отримувати насолоду від іншого. На 5 днів точно можна постаратися відмовитися від якихось вредних звичок і постаратися почувствовати хоча б то, як це може бути по-другому. Фестиваль хорошого настроєння. Чому? Тому що ми стараємося зробити щасливими не себе, в першу чергу, а наших друзів, наших товаришів, тобто друг друга. Їж, слухай, танцюй. Під таким гаслом гості фестивалю будуть смакувати, медитувати і співати просто небо аж до понеділка. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнка, новини, телеканал «Інтер».